Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 21 березня, 391 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ви не здивуєтесь, але СБУ в Одеській області продовжує ловити колаборантів. Вчора зловили ще одного. Це був перший на цьому тижні. Як то кажуть, гарний початок. Цим колаборантом виявився колишній військовий, який сам вийшов на зв'язок з росіянами, а тепер сам поїде в тюрму. Цього колаборанта зловили на вулиці, тому ми не побачимо фоток з його квартири, в яких, напевне, знову була якась радянська дичина, чи то прапор з Леніном, чи то статуетка Сталіна, а так одним колаборантом менше. В Одесі все, як завжди, спокійно. Вчора в Чорному морі, в акваторії Одеси не було жодного корабля. Може, вони вже в порту? А може із-за того, що зернова угода тільки вступила в дію. А в сусідньому місті Героїв Миколаєві теж все добре. Другу добу поспіль нема обстрілів по всій Миколаївській області. Але росіяни вчора запустили два безпілотники в районі Дніпробузького ліману. Наші хлопці їх побачили та збили. А от звільнену Херсонщину росіяни кожного дня обстрілюють. І вчора, на жаль, є один загиблий та семеро поранених. Ну і самі веселі новини вчора були з Криму, а саме з Джанкою. Де якісь дрони взбісилися та атакували залізничний вузол в цьому місті. Як з'ясувалося потім, це наші хлопці з ГУР випустили ці дрони та кажуть про сильні пошкодження цього залізничного вузла та навіть знищені ракети «Калібр». Ну, а новини веселі, тому що наші хлопці налепили на дрони стікери з тролфейсом. Фоточки вже почали розходитись по інтернету. Що тут сказати, інтернет таке любе.